Балканський гість, який став одним із символів Києва. Каштан з'явився у місті ще в 17-18 століттях. Ці дерева прикрашали двори київських монастирів, сади віл заможних киян. А першу каштанову алею висадили на території ботанічного саду Київського університету. Квітуча гілка каштана була на гербі Києва понад 25 років. І хоча каштановий герб уже минуле, символом дерево з суцвіттями-пірамідками залишилося. Кияни ностальгують за каштановою алеєю, яка раніше була на Хрещатику. Зараз тут поруч з поодинокими представниками екс-герба Києва намагаються рости 10 експериментальних дерев – клен, в'яз, дуб, горобина, граб, платан. Це найбільш стійкі до загазованості повітря рослини. А саме вона – причина каштанових хвороб. У Київзеленбуді кажуть, для оновлення озеленення Хрещатика потрібно 260 каштанів. Разом із нестійким до захворювань та шкідників кінським каштаном звичайним, у Києві росте гіркокаштан м'ясо-червоний. Його квітки мають жовту пляму всередині, більші, ніж у звичайного каштана. Чимало таких дерев на Майдані Незалежності. У спальних районах Києва каштани почуваються затишніше, ніж у центрі. Тут збереглися цілі алеї. Ростуть вони як над магістралями, так і у парках. І цьогоріч квітнуть особливо буйно. Подекуди утворюють справжні каштанові джунглі. Цій алеї у Святошинському районі, за словами місцевих, понад 50 років. Тут пишаються, що вдалося зберегти свій каштановий символ.